На спортзал чи кінотеатр, на подорож чи книгу. Варіантів, на що вакциновані українці можуть витратити 1000 гривень від держави, чимало. Проте цьогоріч, зазначають в Івано-Франківській облдержадміністрації, цей перелік знову розширили. Насамперед, це на ліки і, відповідно, на комунальні послуги. З 24 січня в застосунку «Дія» вже діє підпрограма «Доступні ліки», відповідно, протягом лютого. Також вже враховані зауваження, і для осіб 60+, дана 1000 гривень теж може бути використана на оплату комунальних послуг. Насамперед, це електроенергії і газу. Розширили варіанти використання державної допомоги для дітей віком від 14 до 18 років. І крім базових цілей, які ми повністю всі використовуємо, а це кошти, які ми можемо витратити на спорт, музеї, кіно, театри, подорожі, вони також можуть ті кошти використовувати на освітні проекти. Це курси, програми та інші освітні послуги. Ми ж вирішили дізнатись, на що витрачають свою 1000 прикарпатці. На кіно. Чому? Як вибирали? А в мене не було особливо якихось бажання, що її витратити, а в кіно ходили, тому якби можна було так само витратити на ліки, як старшим людям, було б набагато краще. Я вже використала також кіно і, як каже моя коліжанка, і спортзал. І на ліки також кажу, що потрібно використовувати на ліки, бо, наприклад, моя мама старша, вона не має ще 60 років і каже, що шкода, що не можна на лікарство витратити ці кошти. Думаю, коли червона зона закінчиться, поновлю абонемент в зал. Таке. На щось витрачу. Ну, на книжки швидше всього. І то для дочки, мабуть. Книжки зараз дорогі. Чесно кажучи, на хороші книжки денег це явно. Я не вакцинований, а вакциновані мої батьки. І я ці гроші потратив на спортзал. Тому що активно займаюся спортом, і це класно для здоров'я. Ще не витратила, але планую витратити на книги. Мені по спеціальності потрібна література, яка є досить дорогою, і 1000 – це якраз одна книжка. До слова, кожен, хто провакцинований бустерною дозою проти коронавірусу у рамках програми «Є підтримка», на будь-який із запропонованих варіантів додатково отримає 500 гривень. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «Раї».